Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий», з вами Анна Гарванчук. І зараз поговоримо про псевдомінування та хибні виклики. І взагалі, у яку копійчину обходиться один виїзд рятувальників на Дніпропетровщині. Сьогодні в наших гостях Олександр Лимар, заступник начальника 8-го державного пожежного рятувального загону головного управління ДСНС в області. Пане Олександр, вітаємо вас. Ну що ж, розповідайте, почнемо з того, хибне мінування або ж хибний виклик, а у скільки обходиться рятувальникам? Доброго дня. Я, певно, почну із статистики. Так, впродовж 2021 року ми мали 36 повідомлень про мінування. На радість вони були неправдиві, але статистика вказує на те, що станом на сьогодні, тільки за січень місяць з початку року, ми маємо 28 таких випадків, тобто статистика невтішна. Сам факт мінування, в першу чергу, потребує залучення великої кількості як особового складу, так і техніки. Виїзд одного відділення пожежно-рятувального тільки становить, тобто завдає збитки державі близько на 1500 гривень. Так до цього залучаються також і підрозділи поліції, сапери та інші відповідні служби. Я хочу наголосити, що відповідно до чинного законодавства, а саме частини першої статті 259 Кримінально-процесуального кодексу України, завідомо неправдиве повідомлення про загрозу життю чи якихось матеріальних збитків можуть призвести до накладання штрафу у вигляді від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів на таку людину, що причинила таке повідомлення, або обмеження волі строком до 3 років. Тобто це достатньо серйозна подія. Так що звертаю увагу, що дані повідомлення є дуже проблемними та потребують швидкого реагування. Скажіть, що можуть мінувати, окрім шкіл, які на сьогодні такі мінування дуже актуальні, особливо у Кривому Розі? Я скажу, що здебільшого повідомлення про мінування надходять не тільки про школи та навчальні заклади, також актуальним є мінування торгівельних центрів, торгівельно-розважальних комплексів, а також вокзалів, тобто автовокзалів або залізничного транспорту. Такі події призводять до зупинки роботи даних місць, тобто евакуація населення відвідувачів, тобто із торгівельно-розважальних комплексів, а також із вокзалів. Тобто, навіть якщо є підозра, і, скоріш за все, так всі служби розуміють, що, скоріш за все, точно виклик хибний, за процедурою, по закону, обов'язково повинна бути евакуація населення і так далі з цього об'єкту. Звісно, за процедурою необхідно провести евакуацію, так як ми не знаємо, чи дане мінування хибне або не хибне. Ми повинні провести певні дії для того, щоб для того, щоб забезпечити безпеку громадян, що знаходяться в даних місцях. Я пам'ятаю, здається, в тому році в торгівельному центрі, в центрі Дніпра були навчальні рятувальників, так, в разі пожежної тривоги або ж мінування, які дії. Я пам'ятаю, це було дуже масштабно і видовищно. Наскільки важливо проводити такі от саме тестові, так би мовити, пробні мінування? Не мінування, а евакуацію населення.
Я доповім щодо підрозділів Державної служби з надзвичайних ситуацій. Ми проводимо постійно підвищення рівня готовності особового складу у вигляді тактико-спеціальних навчань на об'єктах, на різних об'єктах. Це і об'єкти транспорту, об'єкти інфраструктури. Проводимо відпрацьовуємо алгоритми спільних дій як керівництва цих об'єктів, так і нашого особового складу. За минулий рік було всього так обсадомінувань 36, а у цьому році вже 28. Я правильно розумію? Так. Це ж скільки у нас ще місяців майже так пройшов. Ну, так, а ми вже бачимо більше половини. Чому така ситуація? Я не можу сказати, чому така ситуація, так як, на жаль, не контролюю тих осіб, що надають такі повідомлення. Також є, окрім хибних мінувань, просто, так мовити, хибні виклики. Наскільки часто на лінію до рятувальників дзвонять діти, школярі заради забави і так далі? Або ж дзвонять в швидку? Доволі часто приходиться реагувати на такі події. І для того, щоб їх в майбутньому ставало менше, співробітниками служби постійно проводиться агітація в школах, ну, тобто в навчальних закладах, в торгівельно-розважальних комплексах. Тобто робота щодо агітації правильної поведінки, свідомої поведінки проводиться постійно. До речі, а скільки у середньому залучається так особового складу рятувальників на один виїзд? Ну, до речі, якщо це мінування, наприклад. Відповідно до статуту, ми зобов'язані направити пожежно-рятувальне відділення, до складу якого входить щонайменше 6 осіб. Розкажіть, будь ласка, яка наразі ситуація в місті так, чи в області з пожежами? Щодо пожеж по місту Дніпру на сьогоднішній день підрозділами загону загалом здійснено 296 оперативних виїздів, з них 155 на пожежі та загоряння, 41 з них це житло, на жаль. Маємо 45 виїздів надання допомоги населенню, це, наприклад, відкривання дверей або інші випадки, та 4 ДТП. Кожна частина року є специфічною, тобто якщо ми розглядаємо зиму, то ми маємо більшу кількість пожеж в житловому секторі, так як люди обігрівають своє житло та не дуже дивляться за станом пожежної безпеки. Це і електрообігрівачі, це і поводження з вогнем та інше. Також наразі є ще одна проблема – це рибалки. Лід начебто міцний і всі повиходили на полювання, так би мовити. Як багато рибаків? Так провалилося під лід. Будь ласка, зверніться до дніпрян з настороженням та проханням поберегтися краще. Ну, рибалка в зимну пору року завжди є актуальною. Я від себе особисто та від співробітників Державної служби з надзвичайної ситуації хочу наголосити про безпеку поведінки на водних об'єктах, тобто на льду, перед тим, як виходити на лід, треба на 100% впевнитись, що його товщина відповідає нормам,
забезпечити власну безпеку, не знаходитись поодинці. Звісно, що необхідно мати якісь засоби безпеки, це і якийсь рятувальний жилет, а також якась вірьовка, грубо, ну, кажучи про заходи безпеки. Ну, я особисто таким не займаюся, тобто бережу себе. Чи проводять рятувальники якісь рейди, можливо, на воді? Звісно, ми проводимо рейди щотижнево, виходимо на лід, роздаємо пам'ятні листівки щодо правильної поведінки на льоду, а також проводимо роз'яснювальну роботу серед населення взагалі в цілому. А не можу вас не запитати, бачила на офіційній сторінці головного управління ДСНС у Дніпропетровській області те, що рятувальники пішли здавати кров для поранених, ну, результатів перестрілки нацгвардійців. Можете, будь ласка, це прокоментувати? Я в першу чергу хочу висловити слова співчуття постраждалим в даному інциденті. Це є дуже така резонансна подія. Та наші співробітники доєднались до здачі крові пораненим особам. Так, взагалі, ми завжди реагуємо на дані події. Чим можемо, тим допомагаємо. Рятувальники, як і військові, також кожного дня так своїм життям ризикують, рятуючи інших. Також хочеться, щоб ви звернулися до дніпрян та попросили все ж цінувати так службу рятувальників, за те, що вони стоять на сторожі так наших життів. Так. Нещодавно в місті Дніпрі була значна пожежа, велика, у приміщенні офісного центру АТБ. Рятувальники щодня проводять ліквідацію багатьох займань, ризикуючи власним життям. Тому я звертаюсь до містян. Дбайте про власну безпеку, про безпеку оточуючих, слідкуйте за своєю поведінкою, будьте свідомими не тільки для себе, а й для безпеки громадян і для того, щоб наша робота з вашою життю не пересікалась, скажімо так. Я дуже дякую, що сьогодні нас завітали. Чи будуть питання? Питань не буде. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні був Олександр Лимар, заступник начальника 8-го державного пожежно-рятувального загону головного управління ДСНС у Дніпропетровській області. Говорили про псевдомінування, хибні виклики, у яку купічину так обходиться один виклик надзвичайників Дніпропетровщини. Також говорили за риболовлю зимову. Також хочу нагадати, що телеканал відкритий до ваших пропозицій. А саме, наразі на екрані ви бачите наші соціальні мережі та номер телефону прес-центру. Дзвоніть нам або пишіть, прямо у соціальних мережах знаходьте дописи прес-центру. У коментарях можете писати ваші пропозиції стосовно тем або ж задавати ваші питання до спікерів, так, прямо під анонсами прес-центру. Ми обов'язково про це запитаємо та розкажемо. З вами була Анна Горбанчук. Дякую за увагу.